Поки не спадає кількість інфікованих на Буковині, там про послаблення карантину не йдеться. Новий осередок виявили і на Волині. Інфіковані 25 поліцейських одного райвідділку. А у Харкові через масове зараження коронавірусом медиків на карантин закрили дві клінічні лікарні. Про ситуацію у регіонах наш наступний репортаж. На Буковині майже 2000 інфікованих COVID-19. Область не здає позиції лідера по розповсюдженню коронавірусної інфекції. У лікарнях Чернівців закінчуються місця, виділені для хворих на COVID. Утім, ситуація не критична, каже голова облдержадміністрації. Про послаблення карантину наразі не йдеться. Особливий режим в'їзду та виїзду в області діятиме до 22 травня. І як тільки всі місця будуть зайняті у міських лікарнях, зокрема лікарні номер 3, відразу нам не потрібно більше ніж 15 хвилин для того, щоб перепрофілювати наступну установу. 5 карантинно-санітарних блокпостів діють в Чернівецькій області на кордонах з іншими регіонами України. Цілодобово надзвичайники, поліцейські та нацгвардійці чергують тут. Перевіряють документи громадян та на автомобілі і вантаж. Виїхати або заїхати на Буковину можуть лише вантажним транспортом із товарами і транзитом. На приватних авто можуть їздити лише місцеві. Такі правила пересування діють уже більше місяця, люди до них звикли. Ну, такі, вони ще такі слабенькі карантинні обмежені, в принципі, дуже такі середні. Було зразу закрити кордони і все. Блокпости працюватимуть до 22 травня. Послаблення таких карантинних норм можливе лише за умови, якщо відсоток інфікування на Буковині піде на спад. На Волині у 25 поліцейських з одного райвідділку виявили коронавірус. Троє у лікарні, решта на самоізоляції. Приміщення та службовий транспорт дезінфікували, з'ясовують джерело інфікування. Хоча у поліції визнають, встановити це дуже важко, адже правоохоронці на службі спілкуються з великою кількістю людей. Райвідділ працює чергова частина, але за умови, якщо не встигає справлятися з викликами, то допомогу надають інші територіальні підрозділи. У Харкові через масове зараження коронавірусом на карантин закрили дві клінічні лікарні. За даними обласного лабцентру, у 25-й багатопрофільній лікарні ковід виявили у 21 медика, а в 27-й клінічній лікарні – у 4 медпрацівників. Всі вони могли заразитися після контакту зі своїми пацієнтами. Протестують на ковід і решту медиків цих лікарень. Загалом близько 400 медпрацівників, заявили в міськраді. У них у всіх є средства защити. А уже как они работали, это у них надо пусть их эпидемиолог расспрашивает, как они умудрились заразиться. Но вы же не забывайте, что это медсестра, нянечка, лаборант, врач. И пошло-поехало, и все это каждые сутки меняется. Конечно, будет такое количество людей. Ничего тут из ряда вон выходящего. А столиця почала послаблювати карантин. Від сьогодні вже почали працювати 3 сільськогосподарські ринки. Ще 37 запрацює до кінця тижня. Вони активно готувались, облаштовували необхідні умови. Я закликаю всіх киян дотримуватись правил безпеки. І на ринках, зокрема. Ірина Тимчишенко, Тарина Курбанова, Оксана Михайлова. Факти ICTV.